Прийміть цей прапор як символ держави, який ваш син, ваш чоловік і ваш батько служив вірно і до кінця. Дружина загиблого бійця Володимира Бойчика розповідає, із чоловіком вони прожили разом 21 рік. У шлюбі народилося двоє дітей – дочка Мар'яна та син Дмитро. Повістку Володимир отримав 27 лютого. І, як розповідає Марія, без вагань пішов захищати Україну. Ще останній раз він зателефонував на День Незалежності зранку за 3 хвилини 7. Сказав, що все добре, я не буду виходити 4 дні на зв'язок, може не бути зв'язку. І все, більше я нічого не знала. Вечором він не позвонив, зранку так само, вже зв'язку не було. Потім сповістили, що він загинув. Він був люблячим чоловіком, добрим батьком, вірним другом. Постійно приходив на підтримку своїм товаришам. Друзі його дуже поважали. Багато друзів зараз в Польщі, які теж сумують з нами, це наше горе. Сержант Володимир Бойчик служив на посаді начальника радіостанції. У День Незалежності військовослужбовець підірвався на ворожій міні в районі села Благодати на Миколаївщині. До підпечер тіло чоловіка привезли його побратими. Хороший чоловік був, побратим служив в відділенні зв'язку, забезпечив зв'язок. Передав і надавав всю команду, щоб ми мали зв'язок передка з нашими основними військами. Нам прийшло на час і зірвався на вибуховому пристрої. Загинули разом 4 побратими. Попрощатися із загиблим героєм прийшли декілька десятків людей. Рідні, друзі, побратими, сусіди та знайомі. Леся Винничук – сусідка родини загиблого воїна. Каже, із дружиною Володимира товаришували ще з дитинства. Був хорошим господарем, ввічливий, доброзичливий, завжди допомагав, ніколи не відмовляв, якщо його не попросиш. Я знаю, хороша була людина, тільки хороша згадка про нього, тому що ми 20 років вже живемо майже хата в хату, можна сказати. Знаю його як доброго, порядного. Староста Підпечерівського старостинського округу Ігор Овчар каже, за час повномасштабного вторгнення загинуло 3 бійців з Підпечер. Він якраз приїжджав от на весілля, як кажуть, винувати дочку. І так якось навіть, не знаю, видно, воля Божа, весілля перенесли з вересня на скоріше. І як бачимо, що щось відчував, напевно, чи як. Дев'ятого вересня Володимиру Бойчику виповнилося б 43 роки. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.